Шановний шейху, шейху Саїду, чи знайомі ви зі спробою проведення шаріатського суду в Криму, в конфлікті, в якому були представники так званої адміністрації Ялти окупаційної і представники чеченської діаспори в Криму? А що ви думаєте з цього приводу, з цього шаріатського суду? Ну, взагалі, термін «шаріатський суд» – це специфічний богословський термін. Дійсно, такі суди існували раніше, і в деяких мусульманських країнах вони в певних галузях юриспруденції існують і зараз. Але цей шаріатський суд обов'язково має бути легітимним. Тобто він має бути легітимним з точки зору тієї держави, де відбувається цей суд. Тобто такий суд повинен мати державний статус, да, там його закони мають бути прописані, порядок і процедури мають бути визначеними. Покарання, вирок винесе цей суд, має впроваджуватись, має реалізовуватись. Тобто шаріатський суд є шаріатським лише тоді, коли він є легітимним. Наскільки я знаю, в Росії немає взагалі на державному рівні поняття шаріатський суд, не існує такого. І тому, якщо навіть якесь зібрання буде називати шаріатський суд, воно з точки зору і ісламу, і з точки зору російського законодавства не є легітимним. А пане шейхо, у мене таке питання. Уявимо собі, а не будемо там параною включати, що це ФСБ зараз пробує провести такий шаріатський суд і загравати з ісламом, да? Причому показати його таку м'яку російську версію, де люди вибачилися і має все минутися. Якщо уявити собі, що пан Рамзан Кадиров, який публічно озвучив потребу шаріатського суду, а муфтіят Криму, який співпрацює з окупантами, взяв під козирьок і виконав це, в іншому, якомусь утопічному світі, чи може халіф вказувати суду, коли збиратися і що робити? І чи є шаріатський суд незалежним від халіфа? Суд має бути незалежним, оскільки в компетенцію суда входить навіть судити халіфа, якщо він здійснив якийсь злочин. Іслам не передбачає непідсудність якогось посадовця. Тому за ісламською точкою зору, да, за ісламським богослов'ям, шаріатський суд має бути відокремлений від інших гілок влади, щоб вони не впливали на чесність і справедливість цього вироку, цього суду. От. І тому з точки зору іслама суд не має виконувати вказівки будь-кого. Останнє запитання. Це те, що відбулося з точки зору богословів або філософів ісламського права. Це є карикатурою на шаріатський суд? Це є спробою запровадити? Чи це щось інше? Ваші оціночні ситуації? Я думаю, мені здається, це спроба вирішити цей конфлікт. Оскільки, щоб його впровадити в Росії, я маю великі сумніви, що російська влада на це піде. Оскільки тоді, по-перше, більшість мусульман Росії будуть звертатись саме до шаріатського суду. Шаріатський суд має бути, якщо він дійсно шаріатський, він має бути незалежний, чесний, неангажований, справедливий. Звісно, що у Росії у сучасній не може існувати неангажованих, незалежних судів. Це по-друге. І по-третє, я думаю, що це може призвести до посилення бажань незалежності мусульман від Росії. І звісно, що така установа, вона неможлива в сучасній Росії. Тобто феномен шаріатського суду, як повноцінного органа судового, неможливий в сучасній Росії. Тому я думаю, що, скоріш за все, це і не карикатура, хоча дуже схоже. Я думаю, що це і не попитка впровадити шаріатський суд. Я думаю, що це такий, знаєте, цивілізований спосіб вирішити це питання, нібито відповідно до мусульманських звичаїв і традицій. Зупинилися на тому, що чи є це карикатурою, чи є це запровадженням суду шаріатського, чи щось інше в Росії, так? В Криму, тобто в окупованому Криму.
Я думаю, що це і не впровадження шаріатського суду, і не карикатура. Мені здається, що це намагання якось цивілізовано вирішити цей конфліктний, це конфліктне питання. Оскільки я так розумію, що обидві сторони конфлікту є мусульманами. От, і нібито от для того, щоб вирішити питання насильства, а тут дійсно відбулось насильство людей один над одним, то от такий, знаєте, бутафорський суд нібито впроваджують. Насправді я маю великі сумніви, що в Росії взагалі можливий шаріатський суд. По-перше, це через те, що справжній шаріатський суд, якщо він дійсно справжній мусульманський шаріатський суд, він має бути незалежним. Він має бути абсолютно відокремленим від будь-яких інших гілок влади, і ніхто не має впливати на ті судові рішення, які цей суд прийме. Ну, я думаю, що в Росії це неможливо. Я уточнюю, по-друге, я спитав, якщо б це був халіфат, халіф може впливати на шаріатський суд? Ні, халіф не має права впливати на шаріатський суд. Якщо ми беремо в чистому оригінальному вигляді, то шаріатський суд має бути абсолютно незалежним, оскільки при нагоді він має судити навіть і халіфа. Якщо відбудеться така ситуація, що до суду покличуть верховного керівника держави, то суд має бути незалежним, чесним і справедливим. І ніякі посади, ніяка влада не має впливати на його рішення, оскільки якщо це дійсно шаріатський суд, то найважливіше – це закон Аллаха. Вище закону Аллаха нічого не існує. Ані будь-який керівник, будь-який халіф, він не вище закону Всевишнього Аллаха. Оскільки шаріатський суд, він претендує на те, що він виносить вирок відповідно до законів Аллаха, то цей суд має мати абсолютну владу, да? І ніхто не має впливати на нього. Тому таке неможливо. А можна останнє запитання більш філософського характеру щодо, скажімо, або практики, російської практики примінення? А ми бачимо якусь картинку про шаріатські суди, можливо, вона просто недостатня, можливо, спотворена від там Саудівської Аравії, Ірану до іноді того там, те, що було в ІДІЛ або в Анусрі, те, що нам давали зрозуміти як види шаріатського суду. Але окрім того, є практика до 19 століття включно, до 20-го шаріатських судів в Османській імперії, да, в державі. І чи обов'язково ці речі, які ми бачимо, відрубання голів або кінцівок, це є покаранням шаріатських судів, чи практика Османської імперії, де здебільшого ще в 1858 року, в 19 столітті, відмовилися від таких видів покарань і були наближені до покарань, які прийняті взагалі в цивілізованому світі. Що ви думаєте про способи покарання шаріатських судів на прикладі Османської імперії, халіфату і того, що ми бачимо в сьогоднішніх медіа? Справа в тому, що ми маємо розуміти, що на ті реалії, які відбувалися у середньовіччі, ми дивимося очима сучасного мешканця землі. Да? І те, в яких реаліях, в яких умовах, в яких законах, в якому менталітеті ми зараз живемо, це дуже і дуже відрізняється від того, як жили люди і в Європі, і в Азії, і в середньовіччі. І ми знаємо, що, наприклад, були церковні суди і в християнській Європі, які і на гільйотину вели, на відсікання голови, і спалювали людей на вогнищах, і чого там лише не відбувалося. Це відбувалося в Європі. Тобто ми маємо зрозуміти, що середньовічні певні практики, вони дуже і дуже відрізняються від того, що ми маємо зараз. Дійсно, священний Коран і сунна пророка Мухаммеда, мир йому, приписує певні види покарань, в тому числі і телесні, покарання за певні гріхи і провини. От. І знаєте, донедавна, наприклад, найвища міра покарання, як то страта, різними методами, вона практикувалась в більшості країн світу. Зараз там через гуманізацію, через певні міжнародні конвенції людство відмовляється від найвищої міри покарання. Але ще недавно, наприклад, і у Сполучених Штатах на електричний стул саджали і десь вішали, десь відрубали голову, десь розстрілювали. Тобто в різних країнах, на усіх континентах такий феномен ще існував за наше з вами життя.
Тому, знаєте, я все ж таки хочу сказати, що з одного боку ісламський суд і ісламська юриспруденція досить консервативна. Да, є мусульманські країни, які ви перерахували. Я не беру до уваги різні терористичні анклави, я беру сучасні цивілізовані країни, в них використовуються оці середньовічні методи покарань. В інших мусульманських країнах, як ви згадали, в Османській імперії, намагались покарання зробити більш сучасним, можливо, більш людяним, да, щоб там дати людині можливість виправитись. Або якщо можна відшкодувати якісь збитки, щоб людина відшкодувала їх. Зараз деякі країни дійсно, вони починають дискусію з того, що потрібно змінювати норми, середньовічні норми і адаптувати їх до сучасних реалій. Наприклад, я вже нещодавно почув, що в Саудівській Аравії шейхи закликали, щоб на державному рівні були змінені певні норми покарань, які передбачені в Корані і Сунні, на інші види покарань більш сучасні, як то на штрафи, на ув'язнення, на виправні роботи і інші такі більш сучасні методи дуже мало покарання. Дуже мало часу, тому я просто уточню. Іслам не забороняє гуманізацію. Наскільки я зрозумів, іслам забороняє відмовлятися від цього назавжди, бо це прописано і може бути, але іслам, наскільки я розумію, не забороняє гуманізувати, і навіть в текстах аєтів ми бачимо, що прощення і милосливе милосердний більше зустрічається, ніж знищувати і страчувати. Абсолютно так, да, і тому ми бачимо зараз, що деякі мусульманські країни, вони змінюють і пом'якшують види покарань за певні провини. Дуже вам дякую, шейхо, і мир вам, і дамо це сьогодні в новинах з приводу шаріатського суду, так званого, в Сімферополі. До побачення. До побачення.